кружится желтый лист. Осенний правосвестник и завершает путь три школьного двора, а мы с тобой опять спешим навстречу с детством. Звенит, звенит звонок, и значит нам пора. Здесь время потечет буквально по Эйнштейну. Мгновение уроки, но звонок пора. Ведь в детстве детский душ, труде и напряжении вкушают свой черед плоды добра и зла. Да здравствует любовь и мысли, окрыленность и теплота сердец, и красота идей. Да здравствует вовеки школа, одаренность. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. В пушистых головах великие идеи, пока царит его величество урок. Мы сделать их должны умнее и добрее, чем сами мы с тобой. Пусть нам поможет Бог. Зеленая калитка, а желтое крылечко, жовто-блакитный стяг подвластный всем ветрам. За то, чтоб не болело здесь ни одно сердечко, пожалуй, все на свете не думая отдам. Да здравствует любовь и мысли, окрыленность и теплота сердец, и красота идей. Да здравствует вовеки школа, одаренность. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. Да здравствует любовь и мысли, окрыленность и теплота сердец, и красота идей. Да здравствует вовеки школа, одаренность. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. Да здравствует любовь и мысли, окрыленность и теплота сердец, и красота идей. Да здравствует вовеки школа, одаренность. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. Благословен пусть будет каждый сущий в ней. Доброго дня, шановні колеги, учні, батьки обдарованості. Вітаю вас на 5-й шкільній науковій конференції учнів «Вектори науки». Традиційно вже в 5-те, наприкінці навчального року, ми підбиваємо підсумки наукової діяльності наших учнів. В цьому році проводимо нашу конференцію в новому для нас форматі, але відмовитися від її проведення ми точно не могли б. Тому що сьогодні ми хочемо представити найкращі здобутки в науковій діяльності наших дітей, показати вам усім результати цієї роботи. І перш за все, я хочу подякувати всім учням, всім учителям, науковим консультантам університетів, які докладали протягом року зусиль в цій галузі, галузі науки. Нам є чим пишатися. 37 наших учнів цього року стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. В усіх відділеннях, в багатьох секціях. Це серйозна, дуже відповідальна, складна робота досягти такого високого результату. І ми пишаємося тими, хто цей шлях пройшов, накопичив дуже значений, цінний досвід наукової діяльності, який обов'язково знадобиться в майбутньому. Тим більше, що в цьому році відбулася і продовжує відбуватися трансформація нашого закладу освіти зі спеціалізованої школи «Обдарованість» в науковий ліцей «Обдарованість». І з нового навчального року учні нашої школи поряд зі здобуттям повної загальної середньої освіти будуть здобувати спеціалізовану освіту наукового спрямування. Тому наукова діяльність, експериментальна, пошукова, конструкторська, буде обов'язковою складовою освітнього процесу в нашій школі. Хоча безумовно, ця трансформація, яка зараз відбувається з обдарованістю,
не стала випадковою. Протягом усього часу свого існування, з 2009 року, в нашій школі приділялася дуже важлива і велика увага саме науково-дослідницькій роботі, як педагогів, так і учнів. І за останні 10 років ми досягли значних результатів на цьому шляху. Щороку десятки наших дітей ставали переможцями конкурсу захисту в Малій академії наук, як обласного, так і всеукраїнського рівня. Вже сотні наукових досліджень були проведені і на високому рівні захищені. Щороку ми беремо участь в десятках конференцій студентських, шкільних, учнівських, в наукових конкурсах, турнірах і інших інтелектуальних заходах і змаганнях. У нас є такий досвід. Нам є чим пишатися. І тому вітаю вас ще раз на нашій конференції. З гордістю хочу передати слово нашим гостям і нашим учням. Зі святом науки, з конференцією, з векторами науки. Вас усіх вітаю. Дуже вам дякую. На все добре. Прийміть щирі вітання з нагоди 5-ї річниці науково-практичної конференції «Вектори науки». Ця подія, безумовно, знакова для нашого закладу, але в цьому році особливо, бо вперше конференція проходить тоді, коли заклад має статус наукового ліцею. Майже 10 років педагоги, здобувачі освіти прагнули підкреслити саме науковий зміст своєї роботи. І я впевнена, що багато хто зі здобувачів освіти обере наукову діяльність в майбутньому саме завдяки тому, що навчався в обдарованості. Але ми повинні розуміти, що праця вчених дуже відповідальна, самовіддана, натхненна діяльність вчених, плоди їх невтомних пошуків і відкриттів збагачують усі сфери нашого буття. Вони надійно слугують зміцненню могутності і сили держави, звеличенню її науково-технічного авторитету на світовій арені. Тому ще раз наголошую, що бути вченим – це дуже важка праця. Шановні учасники конференції, всім вам я бажаю щастя, здоров'я, успіхів, натхнення, творчості, реалізації всіх ваших планів, задумів, як для себе особисто, так для нашої рідної Харківщини і нашої рідної України. В цей день вітаю всіх випускників обласного наукового ліцею «Обдарованість» з успішним завершенням навчання. Попереду у вас велике життя. Для того, щоб воно було успішним, я запрошую отримати першу нашу професію в нашому кращому технічному університеті. Шановні випускники обласного наукового ліцею «Обдарованість», дозвольте щиро привітати вас з успішним завершенням важливого етапу в вашому житті середньої школи. Попереду вас очікують важливі випробування, складання ЗНО та вступ до вишу. Тож запрошуємо на навчання до Харківського національного університету радіоелектроніки. Ми чекаємо на вас! Доброго дня, шановні школярі, шановні майбутні науковці. Хоча, чому майбутні? Ви вже маєте певні результати і вже зробили перші успішні кроки в науці. Я маю честь представляти Національний аерокосмічний
університет імені Миколи Ігоровича Жуковського, Харківський авіаційний інститут, або як ми завжди називаємо наш університет ХАІ, а також кафедру комп'ютерних систем мереж і кібербезпеки, якою очолюю, прізвище моє Харченко Вячеслав Сергійович. Я хотів би дуже стисло розповісти вам, по-перше, про кафедру, кілька слів сказати про наші дослідження, про наші проекти і про ті можливості, яка надає кафедра нашим студентам і науковцям. Наша кафедра – одна з перших кафедр обчислювальної техніки на терені бувшого Радянського Союзу і України. І ми маємо вже солідний такий досвід підготовки фахівців. Але кафедра є молодою, у нас дуже багато молоді. Ми готуємо спеціалістів у галузі комп'ютерної інженерії, кібербезпеки, технології програмування, тобто тих технологій, які зараз є провідними. На базі кафедри існує кілька навчальних центрів, науково-дослідних лабораторій. Ми зараз знаходимося в одній з них. Це, до речі, факультативний центр з технологій DevOps, це сучасні технології системної IT-інженерії. Він є результатом нашої співпраці з найбільшою IT-компанією Східної Європи EPAM Systems. І крім того, є обладнання від і програмне забезпечення від інших розробників провідних, таких як Cisco, таких як Phoenix Contact і тощо. На кафедрі розвиваються дуже потужно і результативно наукові дослідження. Що означає слово «результативно»? Це означає, що ми не просто займаємося науковими дослідженнями. Ми намагаємося, щоб ці результати стали обов'язково результатами проєктів, результатами практичного використання. Напрями наших наукових досліджень є такі технології, як інтернет речей, хмарні сервіси, кібербезпека, вбудовані системи, а також сучасні технології обробки великих даних, штучного інтелекту тощо. На кафедрі, як я вже сказав, є обладнання, є програмне забезпечення, яке дозволяє проводити не тільки теоретичні, але й експериментальні дослідження разом з нашими колегами майже з усього світу. Ми маємо плідні стосунки з 30 країнами Європи, Сполученими Штатами, Китайською Народною Республікою тощо. І прапорці на моєму столі просто підтверджують те, що ми співпрацюємо з міжнародним товариством, наприклад, проєкт Грінко. Про що цей проєкт? Це проєкт про так звані зелені інформаційні технології, енергоефективне програмне забезпечення, енергоефективні системи. Далі, зараз ми виконуємо проєкт Аліот. Це проєкт, присвячений сучасним технологіям інтернету речей і їх застосуванням для різних доменів, таких як медицина, екологія, розумний транспорт, смарт-будинки тощо. Це технології, які забезпечують комфорт життя наших громадян. Вони потужно розвиваються, впроваджуються. Другий напрям наших досліджень пов'язаний з безпековими питаннями, оскільки інформаційні технології є інструментом надання сервісів, але з іншого боку це є об'єкт для кібератак, втручань тощо. Тому оці два напрями в нас дуже тісно поєднані, і ми маємо суттєві практичні результати. Підтвердженням цього є наша співпраця, наприклад, з компанією Samsung, з такими провідними українськими компаніями, як Radii, як я вже сказав, EPAM, SoftServe та інші. Слід сказати, що наукові дослідження, вони дійсно можуть бути тільки тоді плідними, якщо вони виконуються або на замовлення, або в співпраці з індустріальними партнерами. Тому я вас зразу закликаю до того, щоб ви, завжди починаючи свій шлях в науку, оцінювали, який результат буде цих досліджень, які нові
преференції, нові цінності, наука, якою ви займаєтеся, принесе суспільству, принесе вам, принесе державі. Я хотів би запросити вас до наукового навчального товариства нашої кафедри, нашого університету, оскільки ми маємо усі можливості для того, щоб студенти розвивалися і досягали успіхів. Ну, я скажу, що на базі кафедри ми проводимо дуже багато хакатонів, стартапіад, різних тренінг-шкіл для студентів, аспірантів, викладачів. Проводимо різні конференції разом з нашими індустріальними партнерами, разом з нашими міжнародними партнерами і товариством. Так що двері нашої кафедри відчинені і нашого університету відчинені для вас. Запрошуємо до співпраці. На все добре. Успіхів вам! Шановні випускники найкращої у світі спеціалізованої школи «Обдарованість». Сьогодні хочу звернутися до вас із словами вітання від імені всього колективу Харківського національного аграрного університету імені Василя Васильовича Докучаєва. З нагоди Всесвітнього дня науки, який нещодавно святкували в усіх закладах освіти, а також із завершенням цього навчального року, який, незважаючи на карантин, є святом у серцях кожного із вас, ваших батьків та ваших вчителів. Я хочу побажати вам бути дійсно справжніми науковцями, відкривати для себе нові горизонти ваших улюблених предметів і далі перемагати і приймати участь у численних олімпіадах, наукових конкурсах, змаганнях, які би ви швидше не потрапили. В свою чергу хочу запросити всіх, хто хоче пов'язати своє життя із природничими науками, або економічними, або інженерними, до стін Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. Ми завжди чекаємо на талановитих дітей і намагаємося робити все для того, щоб вони дійсно стали професіоналами своєї справи. Окремо хочу привітати весь педагогічний колектив. Неймовірно прогресивний, неймовірно креативний, успішний з тим, що черговий випуск буде радувати університети та інститути по всій Україні. Отож, хочу привітати вас, побажати вам міцного здоров'я, не звертати увагу на ті труднощі, які сьогодні є, гарно підготуватись до ЗНО, скласти його і потрапити до мріяних вами вишів. Зі святом вас! Бажаю вам 36,6. На все добре. Дорогие участники векторов науки, от имени студентов и преподавателей Химического факультета Харьковского национального университета имени Каразина искренне поздравляю вас с окончанием такого трудного учебного года. Нам, хранителям интеллектуального багажа человечества, приятно осознавать, что на Слобожанщине есть такие талантливые и целеустремленные дети, как вы. Желаю всем, кому еще предстоит учиться в вашей замечательной, выдающейся школе, успешного освоения новых высот научных знаний, а выпускникам стать студентами престижных вузов Харькова и всего мира. Харьковский национальный университет и особенно химический факультет искренне рады видеть вас в числе своих студентов. Всегда к вашим услугам декан химического факультета профессор Калугин Олег Николаевич. Привіт! На зв'язку! Національний технічний університет. Харківський політехнічний інститут. Вітаємо учасників 5-ї науково-практичної конференції. Вектори науки. Критичне мислення. Креативні здібності. Перші кроки в науковій діяльності. Освоєння сучасних технологій. Взаємодія шкіл та вишів. Це неймовірно важливо. І ми, молоді вчені та викладачі НТУ ХПІ, поділяємо з вами ці цінності. We'll be right back.
неможливо. Без учнів і вчителів. Адже учні, яких ви підготували, це майбутнє покоління політехніків. Приєднуйся до НТУ ХПІ. Ви берете участь у різноманітних змаганнях, конкурсах. Вже п'ятий рік поспіль проходить наукова конференція «Вектори науки» тощо. Цього року, як ви розумієте, не все склалося із науково-популярними подіями, і зі змаганнями. Багато що довелося скасувати, не відбулися всеукраїнські учнівські олімпіади, не відбувся наш біологічний турнір «Крокус» в університеті. Якісь події довелося перенести в онлайн-режим, але, тим не менше, життя продовжується. І, користуючись нагодою, я хочу запросити вас вступати до нашого університету, зокрема до біологічного факультету. Шлях у науці ніколи не був простим. Зокрема, нещодавно ми відзначили в університеті річницю з дня народження Нобелівського лауреата Іллі Ілліча Мечнікова, який мав відношення до університету. Почитайте його біографію, дізнайтеся, от як йому було непросто. Почитайте біографію відомого генетика Грегора Менделя. І ви зрозумієте, що в науці просто не буває, і вам не буде. Але якщо у вас є живий інтерес до цієї галузі, знайте, у нас в Харківському університеті один з небагатьох осередків, де ще можна побачити, що таке справжня наука, зокрема, що таке справжня біологія. Я радий, що ви цікавитеся цим. Я раджу вам думати, що вас чекає в майбутньому. Я зичу вам успіхів і всього найкращого. Був радий поспілкуватися з вами сьогодні. Добрий день, шановні учасники 5-ї наукової конференції «Вектори науки». Шкільна науково-практична конференція ліцеїстів проводиться один раз на рік і покликана активізувати роботу з пропаганди наукових знань, професійної орієнтації та залучення учнів до наукової творчості та дослідницької роботи в позаурочний час під керівництвом педагогів, учених та викладачів вищих навчальних закладів. Мета нашої конференції – підтримка талановитої молоді, демонстрація та пропаганда кращих досягнень школярів, формування творчих зв'язків із вищими навчальними закладами, залучення суспільної уваги до проблем розвитку інтелектуального потенціалу суспільства. Участь у наукових змаганнях робить нашу молодь відкритою до нових знань, грамотною, компетентною, творчою, дає поштовх для самодосконалення та майбутньої успішної професійної діяльності. Щиро вітаю вас з ювілейною 5-ю науковою конференцією «Вектори науки», яка є символом духовної свободи та розвитку особистості. У науковому ліцеї обдаровані створені всі умови для активізації розвитку дослідницької діяльності, забезпечується оновлення матеріально-технічної бази, стимулюється розвиток молодих талановитих науковців. Адже тільки завдяки науковим розробкам можна побудувати динамічну, конкурентоспроможну економіку, здатну забезпечувати сталий розвиток та соціальну єдність суспільства. В цьому навчальному році наші ліцеїсти приймали участь в багатьох заходах. У листопаді 2019 році на кафедрі інтелектуальних комп'ютерних систем факультету соціально-гуманітарних технологій Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут відбулась 6-та Харківська відкрита олімпіада з лінгвістики, в якій взяли участь учні нашої школи та стали переможцями. На базі Харківського національного університету імені Каразіна відбувся 21-й хіміко-біологічний турнір імені Мечнікова, в якому взяли участь наші ліцеїсти та отримали 29 перемог. 11 учнів взяли участь у 4-й обласній учнівській науково-практичній конференції Харківського територіального відділення Малої академії наук України у секціях фізика, інформаційні технології, екологія, історичне краєзнавство.
У четвертій олімпіаді геометричної творчості імені Ясинського наші учні вже другий рік поспіль беруть участь та посідають призові місця. Взяли участь в очному етапі всеукраїнського конкурсу «Техноукраїна» національного етапу міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів ІСЕВ-2020. У категорії робототехніка та інтелектуальні машини приймали участь у модулі проєкту STEM і SFEM на тему енергетика та екологія. Отримали перемогу у всеукраїнських турнірах юних хіміків, біологів та математику. У третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у 2019-2020 році маємо 70 переможців. На другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів МАН України у Харківській області команду навчального закладу представляли 52 учні. Всього учасниками другого етапу було охоплено 32 секції з 12 наукових відділень. Ліцеїстами на другому етапі конкурсу захисту здобуто 37 перемог. Перших місць 5, других місць 8 і третіх місць 24. Найкраще виступили команди таких наукових відділень, як наук про землю, фізика та астрономія, економіки, хімія і біологія, екологія та аграрні науки. Пропонуємо вашій увазі наукові доповіді учасників нашої конференції. Добрий день, мене звати Пальваля Анастасія, я учениця 10 класу. Хочу представити вам роботу на тему особливості постмодерної поетики у збірці Сергія Жадана «Антенна». Предметом дослідження стала сама збірка, а точніше особливості постмодерної поетики в ній. Об'єктом – метафоричність назви, тематика, поєднання візуального мистецтва та художнього слова. Метою роботи було з'ясувати історію написання збірки, пояснити метафоричність назви, встановити тематико-стильове розмаїття вміщених поезій, розглянути взаємодії візуального мистецтва та художнього слова з точки зору прояву рис постмодернізму у поетичній творчості Сергія Жадана. Сергій Жадан – український поет, прозаїк, есеїст, перекладач, один із найяскравіших представників постмодерної літератури. На слайді ви можете побачити характерні риси постмодернізму, наявні у збірці Сергія Жадана. Художній твір, особливо поетичний, це складний чуттєвий механізм, який через складну образну систему торкається душі свого читача. Поетичний образ розкриває суть описуваного, тобто поетичний образ – це естетичний феномен, що збуджує чуттєве сприйняття. Він включає в себе предметну і уявну реальність. На слайді ви можете побачити класифікацію образів та відповідні ілюстрації, що наявні у збірці. Поезія Сергія Жадана – багатожанрова, від патріотичної до інтимної лірики. Провідна думка його поезії – почуття, які не обмежуються ні часом, ні віком. «Антенна» написана в період 2016-18 років. Усі 80 віршів, що входять до збірки «Антенна», умовно можна поділити на 8 розділів, 80 різних думок, які об'єднує патріотизм. Саме це було поштовхом до написання та досі залишається на сторінках книги. Ілюстрації до книги створилися лише після першого чорно-білого видання. Проілюстрував книгу Гамлет Зіньковський, відомий харківський стріт-арт-художник. Він читав вірші по черзі і до кожного створював арти звичайною кульковою ручкою в уже надрукованому примірнику збірки. Видавцями книги став «Мерідіан Черновіць» – проєкт Чернівецької обласної громадської організації. Назва книги «Антенна» символізує вихоплювання інформації, хвиль, енергії, метафора чутливості. На слайді ви можете побачити, як Сергій Жадан характеризує збірку «Антенна». Тематика книги – надія, світло, не дивлячись на багато трагічних і мінорних поривів. За словами автора, «Антенна» – різношерста збірка, тому він розподіляє вірші на публіцистичні, ліричні, тихі, голосні. До публіцистичних можна віднести всі розділи, які написані у форматі щоденника, ранкових репортажів, монологу, проповіді. Ліричні – це вірші, що занесені до другого та п'ятого розділів. Прочитавши перший, перед очима постає образ стомленої та розбитої любові. Тихі – це вірші, що проговорюють наче молитву. До таких можна віднести вірші першого розділу. Голосні – це вірші, що створені для голосних промов. До них належать вірші, занесені до третього та шостого розділів.
А два останні розділи, як на мене, то це монолог-сповідь. Розмова з читачем через проблеми й недоліки, що турбують і жадають подолання. Візуалізація у творах Сергія Жадана – це уявлення ліричних героїв, розуміння сенсу, стилістичних образів та композицій. Книга, як уже зазначалося, проілюстрована графіті Гамлета Зіньковського. У збірці наявно більше, ніж 150 ілюстрацій. На слайді ви можете побачити вірші, зображені на фоні відповідних артів. Візуалізацією творів Жадана займається проєкт «Розділові». Художники створюють арти незвичайними засобами – зеленка і вино. Відповідно, можете побачити на слайді. До твору «Київська прописка середня освіта» ми склали паспорт твору. Визначили, що видом лірики є патріотична лірика, вірш, розміром є хорей. Провідним мотивом є висловлення глибокої любові до рідної землі, поплюженої війною. За формою «Київська прописка середня освіта» – монолог. Складається з 6 строк, кожна з яких має свою провідну думку, певні ритм та інтонацію, а разом становлять гармонійну цілісність. Решту компонентів композиції можете побачити на слайді. Отже, збірка «Антена» – яскравий приклад постмодерної поетики, синтезу художнього слова і сучасного напряму в художньому мистецтві стріт-арту. Поетичні образи-символи, якими оперує автор у книзі, символізують бездушність та безглуздість війни. Основні теми збірки – політика, економіка та воєнний стан. Уся поезія пронизана патріотизмом. Саме патріотизм, любов до України, віра у її незалежність, на нашу думку, і стали поштовхом до написання віршів, які зібрані у книзі «Антена». Дякую за увагу! Добрий день, пані та панове. Мене звуть Катія Іван, і я хотів би вам трішки розповісти про себе та про свою творчість. Все, що я колись писав і пишу, це мої сни. Яскраві, жорстокі, нелогічні, уривчасті, психоделічні, мої. На них багато що впливало, наприклад, музика, книги. Так, особливо книги. Взагалі, мені здається, неможливо писати, якщо ти не читаєш. Щоб творити таким чином, треба бути справжнім генієм, яким я, на жаль, так і не став. Тому, аби підвищити свій письменницький скіл, я читав. Читав багато, за поеми, свідомо і несвідомо, це моя найбільша пристрасть. І, як це завжди буває, з часом у мене утворилося стійкі вподобання та низки письменників, творчість яких дуже сильно вплинула на мій світогляд. І ім'я їм Сергій Лук'яненко, Вільям Гібсон, Макс Кідрук, Ніл Стівенсон. Перераховувати можна довго. Проте сьогодні я хотів би вам зачитати уривок з того, що народилося вже після здачі роботи. Це оповідання носить назву «Кімната». І я неймовірно радий з того, що я зміг це написати. «И долго ты ему в глаза смотреть будешь?» – насмешливо спросил Абьюз. «Кросис», – я медленно отвел взгляд, чтобы мгновением спустя потрясенно вернуть его обратно. «Да Винчи?» – выдохнул я. «Еще одна жертва компьютерного гейминга», – удрученно вздохнул музыкант и снял с головы наушники. «Да, моя одежда схожа с тем, что носил этот гений в Assassin's Creed. Но, уверяю тебя, я не он. Хоть и весьма похож, да», – признался он после недолгой паузы. «Ты кто?» – не обременяя себя рамками приличия, – спросил я. «Искусство», – кратко ответил писатель, ставя ноутбук на стол. «Искусство ради искусства, ради того, чтобы изменить мир, чтобы сделать его лучше». «То есть не ради денег?» – прищурился я. «Да», – спокойно подтвердил художник, положив на ноутбук графический планшет. «Деньги – лишь средство, побочная сторона творчества, всего лишь небольшой кусочек пламени, который не дает угаснуть пожару таланта». «То есть, по твоей философии, стоит жить впроголодь, но тешить себя тем, что мои творения обязательно изменят мир». Ядовито поинтересовался мой язык, прежде чем мозг успел подключиться. «Вовсе нет», – улыбнулся творец. «Я ни в коем случае не утверждаю, что деньги – это плохо. Круто, когда ты можешь позволить себе хорошую клавиатуру, достаточно мощную звуковую карту, сильные наушники, большой планшет, хорошие утилиты для рисования. Однако цель же другая. Суть в том, чтобы выразить свои мысли, свои чувства, свою душу так, как умеешь». Танцор вдруг списался чечетку, нисколько не стесняясь того шума, что производил. «И главный парадокс нашего, без сомнения, приятного вечера», протянул архитектор, «заключается в том, что без души твое творение также обречено на провал, как обречен загар, получаемый в скафандре на берегу моря». «И к чему весь этот спич?» – понуро уточнил я.
Творец лишь улыбнулся. «Ты еще не забросила это?» — с явным осуждением спросил юноша, сдув лица непослушные пряди. «А должна была?» — спросила девушка, не отрываясь от листа бумаги. «Ну, ввиду бессмысленности этого занятия, то да, должна». «Бессмысленности? Объясни, пожалуйста», — попросила его собеседница. «Ну, ты на этом себе на жизнь не заработаешь», — охотно пояснил тот. «А раз так, то не стоит и время терять, потому что оно как раз-таки бесценно». «А что, если это и есть моя жизнь?» — спросила девушка. «Если я не умею жить без этого? Если рифмы — это мой кислород, а строфы — это мои легкие? Если без стихов моя жизнь превратится в рай хомячка, бегущего в колесе? Пойми, Бо, это идет изнутри. Это?» — потрясла она листочком. «Не усилие. Усилие было бы, если бы я не писала». «Не понимаю ли?» — покачал головой парень. «И никогда не пойму. Дякую за увагу». Добрий день. Мене звати Берешенко Ольга. Я учениця 11 класу Харківського наукового ліцею «Обдарованість». Цього року я захистила науково-дослідницьку роботу Малої академії наук України в секції «Українська мова». Тема нашого дослідження – метафора чинок творення ідіостилю Оксани Забужко на матеріалі збірки «Друга спроба». Актуальність роботи зумовлена тим, що метафора художньої труби досі залишає підґрунтя для досліджень, а вивчення індивідуального стилю митця є важливим для літературної мови. Мета нашої роботи – розглянути структуру семантику метафор у поезіях збірки «Друга спроба» Оксани Забужко як засіб творення ідіостилю поетеси. Відповідно до мети, нами були поставлені такі завдання. Виявити метафори в означених поезіях. Описати граматичні типи метафор та метафоричні моделі в їх межах. Подати тематичну класифікацію метафор та розглянути метафори як чинник творення ідіостилю письменниці. У своїй поезії Оксана Забужко використовує велику кількість метафор. В поетичній мові письменниці ми виділили найбільш показові тематичні групи метафоричних образів, серед яких кохання, жіночість, місто, час та вода. У поезії Оксани Забужко можна знайти вже усталені, фіксовані метафори. Проте завдяки оригінальному стилю вони в поетичній мові письменниці набувають індивідуальну відтінку. Прикладом можуть слугувати рядки з вірша Офелії Мишоловка. «Бо голос сідає, мов просить води, бо всякли волосся випари кухні, бо скільки картоплі й сиру не клади, однаково очі на ранок запухнуть». Письменниця використовує велику кількість саме власних, авторських метафор. Цим вона демонструє необмежені можливості метафоризації. Наприклад, рядки «Де стугоніло наше божевілля, на історичних зблисках закаблуків, трощились келихи, пісні і долі, а нам по сонцю прикипіло на устах, містять у собі аудіальні, візуальні та дактильні синестезії, що в поєднанні створюють повну екстравагантну картину у свідомості». Спираючись на дослідження науковців, досліджуючи художні твори Оксани Забужко, дійшли таких висновків. Метафора – це один з фундаментальних тропів художнього мовлення, що дає змогу розглянути її як засіб творення ідіостилю письменника. Хоч Оксана Забужко використовує не лише авторські метафори, проте навіть усталення мають відтінок її індивідуального стилю. Метафора – не тільки один з фундаментальних тропів, а чинник творення ідіостилю письменника, зокрема такої української мисткині, як Оксана Забужко. Метафора як художній засіб, що є чинником формування індивідуального стилю поета, має величезне значення для творення цілісної художньої картини світу поезії автора. «Я цілую вас в душі, в наволю відпущення душі, від яких закипають повітря, земля і вода». Дякую за увагу. Hey everybody, my name is Adam Odibat. I'm a student of the 11th form of the Lyceum Obdarovanist. Today, I want to present my research entitled Imbrication of the Concepts Black and White on the Material of English Proverbs.
The relevance of the study is stimulated by the fact that such analysis has not been carried out, and it will allow to expand the idea of universal and ethnocultural components of cultural constants. The objective of the research is verbalization of the concepts black and white in the English worldview. Subject of research, the specificity of such verbalization and the finding out of which gives an opportunity to reveal their imbrocational features. The aim of the research is to reveal the specificity of the imbrication of the concepts black and white verbalized in English proverbs, which are involved in the formation of general and ethnocultural content of consonants. On this slide, you can see the tasks of our work. The paper addressed the theoretical and methodological underpinnings of the study of the concept and imbrications, and the study of scientific literature by Varkachov, Karasik, Popova, Stern and Stepanov, etc., allowed to define the terms concept and imbrication. Concept is viewed as multidimensional mental formation, which is stored in the consciousness of the linguistic personality and materializes in speech, reflects the clearly expressed cultural values of a particular ethnos, the spiritual and material component of culture. We understand imbrication as one of the main mechanisms of interaction of concepts, thanks to which concepts are known and experienced through each other. Methods I used in my research are methods of traditional semantics, quantitative analysis, contextual analysis, method of cognitive interpretation of data. The practical results of our work are as follows. Here you can see the etymological portrait of the lexemes black and white. The word black in the Old English meant absolute dark, absorbing all light, the color of boot or coal, whereas white meant bright, radiant, clear, fair. From the old times in Britain, white color represented innocence, eternity, deity, and good spirits. It also represents the moral quality of human being, which is fixed in many English proverbs. At the same time, black color is represented as the color of the night, sin, fear, evil, as well as devil. The baleful themes traced in all proverbs shown on the slide. The study of the English proverbs, where the lexemes white and black function, allowed to reveal the intersection points of the concepts white and black, namely, the transition of the white creature to the side of darkness and vice versa, masking of good, pure, under evil, sinful, and vice versa, the need to attract both white and black forces for pious deeds, the impossibility of coexistence between white and black. The study revealed that etymological and definitive analysis, as well as the research into the functioning of the names of the concepts, are stages in the study of the imbrication of the concepts black and white. The result of the analysis indicates that black and white are essentially mirror concepts that create a dynamic fusion that reflects the ambivalence of human perception. I would like to end my speech with the words of Oscar Wilde, "White birds over black walls. They circle desperately in the sky yelling. Life is the line between black and white, as if a path along the edge of a knife. Black faces under white masks, black masks in front of white eyes. Everyone will paint their world in these colors, hiding under the mask rampant fear." And thank you for your attention. Добрий день, шановна аудиторія. Я Гоголєв Вероніка, учениця 11-го В-класу, та презентую свою роботу на тему розвиток інтернет-ресурсу обласної газети «Слобідський край». Метою моєї роботи було дослідити інтернет-ресурс газети «Слобідський край», тобто визначити його тематичну наповнюваність, актуальність рекламних блоків. На основі отриманих результатів дослідження зробити висновок про популярність електронної версії цього газетного сайту. Науковою новизною моєї роботи є те, що було здійснено спробу проаналізувати інтернет-ресурс газети «Слобідський край» за період 2017-2019 років та дійти висновки щодо популярності цього сайту після його оновлення та модернізації. Предметом дослідження стала газета «Слобідський край», точніше його інтернет-версія, об'єктом дослідження інтернет-ресурс обласної газети «Слобідський край». Практична направленість мого дослідження полягає в тому, що результати можуть бути використані
присутні на факультативних заняттях гуртків «Юний журналіст». Для досягнення мети було поставлені такі завдання: розкрити значення поняття інтернет-журналістики, дослідити періоди та особливості розвитку інтернет-журналістики в Україні та розвиток регіонального медіабренду «Слобідський край», здійснити моніторинг наповнюваності розділів сайту, визначити роль реклам. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Сучасне покоління не уявляє, як можна прожити без нього. За останніми даними, у ньому працює більше ніж 300 мільйонів людей. В Україні, як і в більшості розвинених країн світу, мережа інтернет постійно розвивається. Харківщина не є винятком. Недаремно Харків вважають науковим центром країни. Тому ми не могли оминути увагу розвиток інтернет-сегменту в Харківській області. Що ж таке взагалі інтернет-журналістика? Інтернет-журналістика – це різновид журналістики, що передбачає поширення журналістських матеріалів через мережу інтернет. Також там було поділено на 4 періоди розвитку інтернет-журналістики в Україні, які саме ви можете побачити на слайді. Слобідський край – це україномовний регіональний медіабренд, до складу якого входить сучасний мультимедійний сайт і найстаріше видання Харківської області та єдина україномовна газета в місті Харкові «Слобідський край». Під час модернізації сайту у 2017 році редакція провела моніторинг читацької аудиторії, тобто визначила, хто їх саме читає – за віком та за статтю. За віком читачі розділені приблизно однаковими, а також за статтю. Як бачимо з діаграми, читачі жінки переважають над чоловіками майже у 3 рази, тому більшість новин у спеціальних рубриках направлені на них. Головною метою моєї роботи було проаналізувати наповнювані сайту. Як бачимо з наведеної таблиці на слайді, на сайті присутні 11 розділів. Кожен із них є заповнений. Проаналізувавши ці статті, можемо зробити висновок, що популярнішими є розділ «Суспільство та надзвичайна ситуація», а розділ «Культурна» через малу кількість відвідуваності заморозили у 2019 році. Також присутній розділ «Вибори», який редакція почала вести напередодні виборів президента України. Розділ «Суспільство» є найбільш популярним. Кількість новин, як показує аналіз за 3 роки, є приблизно однаковими. Обґрунтувати таку популярність цього розділу можна тим, що людям цікаво читати про буденність, про те, що стосується конкретно кожного без винятку. Розділ «Корисний». Треба зазначити, що редакція підлаштувалась під більш свою аудиторію, тобто жіночу, та створила розділ «Корисно», де основними статтями стали кулінарні рецепти, поради щодо косметичного догляду в домашніх умовах, народні методи лікування. Продивившись рекламні оголошення на сайті, можна сказати, що реклама зустрічається українською мовою, але зустрічається і російською, і так званим суржиком. Щодо кольорової гами, переважають сині-сірі кольори, які вписуються в загальне оформлення сторінки. Отже, можемо сформулювати такі висновки. Тематичне наповнювання сайту відповідає запитам читачів, які його відвідують. Викликає найбільший інтерес розділу «Суспільство та надзвичайні ситуації». На Харківщині читачі не звертають увагу на мову викладені матеріалу. Для них головним пріоритетом є стиль написання та тематика статей, оперативність поінформування тощо. Реклама є головним прибутком газети як інтернет, так і друкованої версії. Після того, як сайт став україномовний та його модернізація, кількість читачів навіть збільшилась, а також збільшився і рейтинг газети взагалі. Дякую за увагу. Вітаю! Мене звати Марія Ожуйова. Я учениця 9 класу Харківського наукового ліцею-інтернату «Обдарованість». Дозвольте запропонувати вам результати наукової роботи на тему «Правове регулювання оподаткування доходів блогерів в Україні», яка виконана під керівництвом учителя правознавства, директора ліцею-інтернату Валерія Сергійовича Поливанного. Стрімкий розвиток інформаційних технологій зумовив появу нових видів діяльності, серед яких блогерство, тобто ведення блогу. Свої блоги мають президент України та його дружина, чиновники різних рівнів, державні установи. Є блог, що ведеться від імені каменю або яйця, а є блог, де порівнюють фото цуценят із різними кондитерськими виробами. І безліч блогів про те, як вести блог. Але якщо усі, які представляють державу, власний блог – це офіційна сторінка, де відображається їхня діяльність, то для більшості приватних блогерів саме блогерство – основний вид діяльності та єдине джерело прибутку. Social Blade – інтернет-сервіс для аналізу статистики каналів і профілів у соціальних мережах. За його даними можна дізнатися, скільки власник YouTube-каналу заробляє на монетизації власних відеороликів. Лідером серед YouTube-каналів, що належить українцям, є канал Kids Diana Show. За даними вказаного сервісу, орієнтовний річний прибуток каналу від 7 до 124 мільйонів доларів США.
Навіть найнижча цифра в цьому діапазоні фантастична. Каналів, що мають дохід, в Україні тисячі. Звичайно, є добросовісні блогери, які добровільно сплачують податки. Але у більшості випадків доходи не оподатковуються, бо є певною мірою неконтрольованими і прихованими. В Україні відсутній механізм правового регулювання оподаткування доходів блогерів через невизначеність правового статусу блогера взагалі, як і платника податків зокрема. Мета нашого дослідження. На основі комплексного аналізу наукової літератури і законодавчої бази визначити сутність і особливості правового регулювання оподаткування доходів блогерів в Україні. Зазначена мета передбачає розв'язання низки завдань. Розглянути різні тлумачення понять блог, блогер, класифікувати види блогів, дослідити правовий статус блогерів в Україні і деяких зарубіжних країнах, з'ясувати джерела доходів блогерів, конкретизувати поняття блогер з правової точки зору, визначити правовий режим оподаткування доходів блогерів в Україні. У першому розділі наукової роботи досліджено різні точки зору, поняття блогу і правового статусу блогера, що дозволило нам дійти наступних висновків. Блоги і блогери стали невід'ємною частиною сучасності. Вони все більше привертають увагу вчених різних галузей науки. Основні визначення і види блогів відображено на слайді. В Україні відносини блогер-держава потребують правового регулювання, у тому числі в частині оподаткування доходів. 27 грудня 2019 року до Верховної Ради України внесено законопроєкт про медіа. Раніше анонсувалося, що попередньо обговорювався варіант оподаткування блогерів. Проте у даному законопроєкті будь-які прямі згадки про це відсутні. На наш погляд, найбільш розвинена система оподаткування доходів блогерів в США, де сплату податків блогерами контролюють за допомогою щорічних податкових декларацій. Цей документ повинен подавати до контролюючих органів держави кожен працюючий громадянин, який зобов'язаний вказувати в ньому навіть найменші доходи, зокрема від ведення блогу. У другому розділі роботи ми дослідили правовий режим оподаткування доходів блогерів і дійшли таких висновків. Блогер – одна з новітніх професій, яка стала популярна за останні 15 років. Вважаємо, що блогер – саме професія, адже має всі її ознаки. Вимагає спеціальних навичок, а значить певної освіти. Користується попитом суспільства, оплачується. Блогери можуть мати кілька джерел доходів. Основні з них – це донати, тобто добровільні грошові пожертвування, комерційні перегляди, ті, при яких було переглянути рекламне оголошення, прямий продаж реклами. Рекламодавець платить безпосередньо блогерові за рекламу своїх товарів чи послуг, розміщення у блогах контекстної реклами. В Україні відсутній механізм податкового контролю за доходами офіційно незареєстрованих працівників, у тому числі і блогерів. Вважаємо, що блогер – це фізична особа, яка веде блог, тобто здійснює діяльність зі збору, аналізу, урядовування, підготовки і розповсюдження повідомлень і матеріалів у текстовому, фото, відеоформаті, а також розміщує їх на своєму вебсайті або сторінці вебсайту, у всесвітній інформаційній мережі інтернет, в тому числі для її обговорення користувачами інформації, має дохід від такої діяльності, від ведення блогу та іншої супутньої діяльності. Нами запропоновано внести відповідні зміни до законодавства України з метою визнання блогера самозайнятою особою, внаслідок чого блогер зможе обрати для себе, реєструватися як фізична особа-підприємець або як особа, що проводить незалежну професійну діяльність. Оскільки не для всіх блогерів ведення блогу – єдине джерело доходу, тому блогерові не обов'язково реєструватися в якості самозайнятої особи. Але він зобов'язаний сплачувати податок на доходи з фізичних осіб. З метою виявлення блогерів, які ухиляються від сплати податків, є доцільним створення державного реєстру блогерів, а також відстеження їхніх банківських рахунків. За порушення законодавства з питань оподаткування блогери мають нести фінансову, адміністративну або кримінальну відповідальність.
Від результативності контролюючої роботи податкових органів і забезпечення повного і своєчасного надходження податку на доходи фізичних осіб до бюджету залежить сталий розвиток економіки країни в цілому. Дякую за увагу! Шановна аудиторія, я Алюшин Данило, учень Харківського наукового ліцею-інтернату «Дорогність». Пропоную вашій увазі обговорити важливу подію 20-го століття – битва при Ютланді. Передумовами цього бою були поразки німців та стан Антанти на Західному фронті. Через останні події битви при Вердені німецька нація втратила свій бойовий дух. Адмірал Шеєр вирішив, що якщо він виведе свій Хохзе-флоте або флот відкритого моря та знищить невелику частину Грандфліту, то зможе підняти бойовий дух. По другу сторону фронту Грандфліт також шукав можливості знищити Хохзе-флоти, бо блокада Німецької імперії та війна з підводними човнами останньої виходила в затяжну фазу. 31 травня 1916 року Хохзе-флот вийшов з бухти Яде. Попереду йшла ескадра адмірала Хіпера. За ними йшли основні сили Хохзе-флоте. Грандфліт очолював передові сили адмірал Бітті. За ним йшли інші сили під командуванням адмірала Джеліку. У другій годині дня вони зустрілися і почалася перша фаза бою під назвою «Біг на південь». У цій фазі, яка продовжувалася з другої години до четвертої години дня, Грандфліт втратив аж два лінійні крейсери та три есмінці. Натомість ворог втратив лише два есмінці. Це була величезна поразка. Коли ж Бітті зустрів основні сили Хохзе-флоту, він повернув на північ. І почалася друга фаза бою – біг на північ. Вона продовжилася з 4 години по 6.15, поки адмірал Бітті не зустрів основні сили і лінкори Грандфліту на чолі з Джеліко. Генеральний бій перейшов у затяжну фазу. Під час деяких маневрів адміралу Шеєру вдалося маневром всі назад перехитрити Джеліко. Після цього почалася нічна фаза бою, яка продовжилась з 8 години вечора до 4 години ранку 1 червня 1916 року. За цей час Грандфліт втратив 3 лінійні крейсери, 4 легкі крейсери, 1 броненосний крейсер та 8 есмінців. Натомість ворог втратив, а саме Німецька імперія, 1 броненосець до дредноут типу, вибачаюся, 1 лінійний крейсер, 4 легкі крейсери та 4 есмінці. Після чого повернувся у бухту Яде. Грандфліт також повернувся у свою базу, а саме у Ройок. Велике значення має те, що обидві сторони сказали, що вони виграли бій. І це є правдою. Бо тактично Німецька імперія нанесла значну поразку Грандфліту. 14 кораблів проти 11. Натомість стратегічно Британська імперія зберегла блокаду німецького узбережжя. Щодо морального духу, то німцям вдалося підняти його, а англійцям – ні. Після повернення флоту 2 червня кайзер Вільгельм II оголосив це національним святом. 5 червня він сам приїхав у бухту Яде та поздравив моряків. Адмірал Шеєр та адмірал Хіпер отримали нагороди. У англійців, які мали наміри перемогти німців, як у Трафальгарському бою 1805 року, поразка була прийнята більш серйозно. Це вилилося після війни у переформування всієї військової теорії, теорії будування кораблів. Після цього бою також було розвіяно миф про непереможність англійського флоту.
Щодо матеріальної бази, то це допомогло таким країнам, як Італія, Сполучені Штати, Японія, налагодити своє корабле будівництво, дивлячись на цей бій. Добрий день, шановні слухачі. Мене звати Василенко Вікторія, я учениця 11 класу наукового ліцею-інтернату «Обдарованість». Представляю вам доповідь на тему дослідження географічних особливостей динаміки зовнішньоекономічної діяльності регіонів України. Мету та завдання цього дослідження ви можете бачити на екрані. Кажучи про дослідження Z, маємо на увазі дослідження експорту та імпорту, товарів та послуг, а також імпорт інвестицій у розрізі країн світу. Тобто, ми розглядаємо зв'язок кожного регіону України, зокрема Україною, впродовж 8 років. Одним із головних завдань є складання аналітичних таблиць та побудова за їх допомогою картосхем. З вашого дозволу ми надамо для прикладу одну з 5 таких таблиць. Її назва – географічна структура імпорту товарів. Дані, що внесені до цієї таблиці, отримані з сайту Державної статистики України та відсортовані власноруч. Для нашого аналізу ми обрали індексні показники темпу, зміни та частки, формулу яких ви побачите згодом. Для зручності дослідження період ми розділили на дві частини, а в результаті ми отримали дані, за якими і побудували картосхеми, а також таблиці, у яких чітко простежується динаміка відносин областей нашої держави з країнами світу. Тепер розглянемо формули, за якими проводилися обчислення. Темп – це показник, який вказує на те, як змінився поточний рівень досліджуваного явища порівняно з попереднім або базовим періодом. Частка – індексний показник, що використовується задля визначення найбільш та найменш впливової країни на дохід області за певний період. Зміна показує, скільки разів змінився об'єм зовнішньої торгівлі, рахуючи тільки початок та кінець співробітництва між тією та іншою державою. Для зміни та частки є поняття від'ємного, менше за одиницю та додатнього, відповідно більше за одиницю показника. На основі цих показників були побудовані наступні картосхеми. Тут і надалі цифрові позначки будуть позначати просто номер області у списку в алфавітному порядку. Зважаючи на обмеження в часі, представляю до вашої уваги зовсім маленьку частину даної роботи. На першому етапі дослідження темпів експорту товарів значною мірою виділяється своїм показником Сумська область, на другому – Миколаївська та Кіровоградська. Найбільші показники темпу імпорту товарів мають Черкаська, Сумська та Луганська області. Однак протягом другого періоду цю тенденцію переймають вже Миколаївська та Дніпропетровська області. Проаналізувавши карти частки експорту товарів, визначено області з найбільшим показником частки – це Чернігівська, Чернівецька та Тернопільська області. Причому головними країнами впливу цілої України є Російська Федерація, 16 областей, Німеччина, Вінницька область, Угорщина, Закарпатська, Польща, Рівненська область. Впродовж другого періоду високим показником вирізняється Сумська область, найбільшу частку доходів від експорту якої складає Російська Федерація. Лідерами за обсягами зовнішньої торгівлі товарами серед областей є Донецька, Дніпропетровська, Київська, Луганська, Одеська і Запорізька області, в доході зовнішньої торгівлі товарами яких мають найбільшу частку Російська Федерація, Німеччина, Угорщина та Польща. Отже, можна зазначити, що основними торгівельними партнерами України є країни СНД, стосується більше експорту, та ЄС. Переважна орієнтація зовнішньої торгівлі областей України на ринки СНД загалом і Росії, зокрема, свідчить про недостатню конкурентну спроможність регіональних підприємств, які не можуть вийти на ринки більш розвинених країн, інколи внаслідок невідповідності стандартам якості. Зовнішньоекономічна діяльність України має бути такою, щоб експорт та імпорт товарів і послуг відповідали стратегічним інтересам держави і були економічно вигідними для власних виробників. Це може бути досягнуто за рахунок різних заходів, які ви можете побачити тут. Висновки ви можете бачити на слайді. Наразі моя доповідь закінчена. Дякую вам за увагу та будьте здорові! Добрий день, шановна аудиторія. Я Тарохія Каріна, учениця 9 класу наукового ліцею інтернату «Обдарованість». Пропоную вашій увазі роботу на тему «Нетрадиційне сільське господарство України». Актуальність дослідження полягає в особливості поширення нетрадиційних галузей сільського господарства на території України. Новизною дослідження стало те, що вперше на цю тему створюється теоретична база.
Перед нами була поставлена мета – дослідити особливості просторового поширення федераційних галузей сільського господарства в Україні, а також визначити ряд факторів, що впливають на дане поширення. Для того, щоб досягнути даної мети, ми вирішили такі завдання, які ви бачите на екрані. Структура. Сільське господарство – це галузь економіки, в якій виробляється і реалізується сільськогосподарська продукція і продукція її переробки. Поділяється на тваринництво, рослинство та аквакультуру, кожна з яких є традиційною або нетрадиційною для даної території. Приклади даних галузей ви можете бачити на екрані. Україна – країна, яка намагається розвиватися в усіх можливих напрямках, зокрема в напрямку сільського господарства. Вона володіє сприятливими кліматичними умовами та якісними земельними ресурсами, наявність яких це підтверджує. Для полегшеного розвитку сільського господарства вона використовує інновації. Інновація – це ідея, новітній продукт у будь-якій галузі або сфері. Слід зауважити, що зараз найпопулярнішими інноваціями у сфері сільського господарства слугують дрони. Їх використання допоможе у стеженні за великою територією або як системи обрискування чи поливу на полях. Набирає обертів інтеграційне сільське господарство. Прикладом інтеграційного сільського господарства можна вважати ендеміків. Ендеміки – це рослини або тварини, які можуть жити на певних характерних для них території. Такий крок може зробити країну більш сучасною та конкурентно спроможною. Ми склали ряд переваг та недоліків, які можете бачити на слайді. Серед недоліків. Оскільки тварини і рослини можуть не зовсім одразу пристосуватися до кліматичних умов території України, і в цьому полягає їх вибагливість до вирощування або розведення, і вони потребують штучно створених умов. Оскільки, як вже було зазначено, нетрадиційні рослини і тварини є ендеміками і можуть привести з собою паразитів ендеміків, діяльність яких невідома на традиційних рослин чи тварин України. Серед переваг. Такий бізнес є прибутковий в двох випадках. У першому, якщо продукція є делікатесною, дорогою і може привести фермера до прибутків. І у другому, коли високий попит приносить кошти за середньої ціни. Інші переваги та недоліки може бачити на слайді. На слайді показана характеристика природних зон України за основними показниками. Дані бачите на слайді. На вибір розглянутих у нашій роботі традиційних галузей сільського господарства впливали фактори, такі як ґрунти, клімат, розташування, рельєф та інші. На екрані показано критерії, за якими ми оцінювали можливість поширення галузей сільського господарства природними зонами України, а також оцінка аквакультури з цими критеріями. На слайді можна побачити формулу, що використовувалась для розрахунку балів потенціалу розвитку традиційних галузей сільського господарства, враховуючи показники усіх зон. На екрані представлена таблиця можливості потенціалу розвитку традиційного сільського господарства в галузях тваринництва і рослинництва на природних зонах України. Червоним виділено галузі розвитку, який на території України є нетрадиційним і неперспективним. Жовтим – галузі, які є нетрадиційними, проте їх розвиток є реальним, перспективним і вже використовується. На цьому слайді показана узагальнююча таблиця, що показує, які традиційні і нетрадиційні галузі сільського господарства характерні для даних природних зон України. Червоним виділено галузі розвиток який є неможливий або неперспективний на даній природній зоні і потребує великої кількості затрат і додаткових умов. На цьому слайді ви можете побачити карту регіонального поширення вже існуючих агрокомплексів, що займаються розвитком традиційного сільського господарства. Вони позначені цифрами від 1 до 41. Карта стала продуктом дослідження. Прозначивши карту та зібравши необхідну інформацію, ми виявили, що північна частина України та Івано-Франківська область є неперспективними для розвитку традиційного сільського господарства. Закарпатська, Київська та Дніпропетровська області є перспективами для розвитку равликів, а Закарпатська, Київська та Донецька області є перспективами для розвитку страусів. Екзотичне рослинство переважає в Київській та області та степовому регіоні України. Усі інші мої позначення можете побачити на екрані. На даному слайді показана детальна локалізація об'єктів уже існуючих агрокомплексів, що займаються інтеграційним сільським господарством. Перейдемо до висновків. Їх дозвольте зачитувати, оскільки вони були проговорені в ході роботи. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні учасники конференції. Я Юрчук Костянтин, учень 11 класу наукового ліцею «Обдарованість».
І сьогодні я хотів би продемонструвати роботу на тему розробки мобільного додатку для покращення екологічної грамотності «Еколянін». З цією роботою я виступав на обласному етапі МАН, де посів друге місце. Перейдемо до актуальності. Актуальність даної роботи зумовлена стрімким розвитком технологій доповненої реальності у різноманітних сферах людської діяльності, а також необхідністю покращення загальної грамотності населення у сфері утилізації сміття. На даному слайді зображено предмет та об'єкт роботи, далі основні етапи роботи та аналіз проблеми. З 1 січня 2018 року Україна зобов'язалася сортувати сміття за видами матеріалів, а також розділяти його на придатне для подальшого використання та для захоронення. Цей пункт відповідає двом директивам ЄС, що свідчить про ще більшу актуальність даної роботи. На даному слайді представлено використане програмне забезпечення. Перейдемо до невеличкої демонстрації. Натиснувши на кнопку, ми переходимо у наш додаток. Бачимо три основні кнопки: «Грати», «Інформація» та кнопка 1, про яку користувач нічого не знає. Натиснувши на кнопку «Інформація», користувач попадає на таку сторінку, де описано основні аспекти використання цього додатку. Тобто користувач повинен відсканувати QR-код, що знаходиться на смітнику. Ось, після чого почнеться відлік часу на 5 секунд і розпочнеться гра в 1 хвилину, за яку користувач повинен відсортувати якомога більшу кількість сміття. Якщо ж він зробив одну помилку, то гра автоматично закінчується. Перейдемо до шляхів покращення, які представлені на цьому слайді. Ця гра може бути поширена на такі платформи, як iOS, macOS та Windows, оскільки Unity крос-платформений движок також одним з шляхів покращення та поширення можна вважати нанесення QR-коду на склянки, наприклад, від води, що могло б покращити користувачеві розуміти, куди утилізувати той чи інший продукт, а саме упаковку. Тобто, навівши на QR-код камеру, користувач би отримував певну інформацію щодо утилізації. Також можливо створити повністю віртуальну версію для зручності використання. Отже, дякую за увагу. Всього вам найкращого. Я учень 11 класу Дерев'янко Олег. Цього року я захищав свою манівську роботу нейромережеву систему моніторингу вирубки лісів на обласному етапі, метою якої було відстежування вирубки лісів за допомогою спутникових зображень. Сьогодні я вам розповім трохи про свою роботу. Під час роботи було досліджено методи аналізу зображень, які використовуються у схожих задачах, та вибрано нейронні мережі. Першим етапом практичної частини роботи було створення власного набору даних. Спочатку ми отримали 100 зображень з великим розрізненням, виділили червоним кольором місця вирубки та з кожної пари за допомогою скрипта зробили ще близько 150 пар. Отриманий набір даних мав близько 13 тисяч зображень, що дозволило нам навчати нашу нейронну мережу на більш різноманітних та більшій кількості даних. Другим етапом було тренування мережі та отримання результатів. Жовтим кольором на зображеннях видно місця вирубки, яка виділила саме наша натренована мережа. Як ми бачимо, мережа доволі непогано розрізняє вирубку від живих лісів, що є дуже гарним результатом. У результаті роботи було досліджено методи вирішення задачі, створений та відмічений власний набір супутникових зображень, натренована модель сегментації зображення для виявлення території вирубки лісів. Також роботу було представлено та відзначено призовим місцем над Intel Techno Ukraine 2020 та сертифікатом на використання обчислювальних потужностей серверів Amazon для розширення проєкту. У результаті захисту манівської роботи я посів третє місце. Усім присутнім бажаю прагнення до знань, самовдосконалюватися, йти до мети та нових перемог.
Доброго дня, шановна аудиторія. Тема моєї роботи – вибір виграшної стратегії в математичних іграх. Чи повірите ви мені, якщо я скажу, що зможу виграти вас, наприклад, у такій грі? По колу написано кілька мінусів, і двоє по черзі переправляють на плюс один або два сусідні мінуси. Виграшна стратегія цієї гри доводиться методом симетрії. Тобто за принципом «той, хто поновлює симетрію, має виграти». А саме другий гравець. Він своїм ходом розбиває коло на дві рівні частини та доповнює ходи супротивника симетрично. Саме про пошук виграшного алгоритму дій в іграх – моя робота. Задача. У віртуальній комп'ютері державі не менше двох міст. Деякі пари міст з'єднані дорогами так, що з будь-якого міста можна потрапити у будь-яке інше. Якщо ж при цьому неможливо, розпочавши рух з одного міста, повернутися у нього, не проходячи двічі по одній дорозі, держава називається простою, а інакше – складною. Петро і Василь грають у таку гру. Спочатку Петро позначає на дорогах напрямки та поміщає в одне з міст туриста. Потім в захід він переміщає туриста по одній з доріг. Василь у відповідь змінює напрямок однієї з доріг міста, в якому знаходиться турист. Василь виграє, якщо Петро не може зробити хід. Потрібно довести, що у простій державі Петро може грати так, щоб не програти. Представимо просту державу у вигляді графу, де вершини міста, а ребра – дороги. Тоді, за умовами простої держави, граф є незаклиним, і його можна представити у вигляді гілки з розгалуженнями. Тоді у такій державі буде мінімум два міста, з яких виходить тільки одна дорога. Назвемо такі міста крайніми. Отже, для того, щоб не програти, він повинен обрати одне крайнє місто, називаємо це місто А, та поставити відповідно напрямок виходу з міста на дорозі, що виходить з цього міста. Потім на всіх дорогах міста, що з'єднані з містом А, місто Б, поставити напрямок входу в місто. Аналогічно розставити напрямки на всіх дорогах міст, що з'єднані з містом Б, не чіпаючи тих доріг, на яких вже поставлені напрямки. І так далі. Отже, своїм першим ходом Петро ставить туриста в місто А і переміщує його в місто Б. Всі дороги міста Б ведуть в нього, називаємо таке місто закритим, інакше – відкритим. Тобто Василь за свій хід вимушений буде відкрити це місто. Але у той же час за такої розстановки він закриє місто, у яке повинен перейти турист. Тобто за такої розстановки Василь завжди буде змушений відкривати місто, у якому турист знаходиться, і закривати місто, у яке він перейде. Тобто Петро завжди матиме хід, а отже і не програє. Другий пункт цієї ж задачі. Потрібно довести, що у складній державі Василь може гарантувати собі перемогу. Будемо доводити методом математичної індукції. Ясно, що граф зв'язний та містить цикл. База – простий цикл А1, А2, АН. У ньому якось розставлені стрілки так, щоб турист міг піти з А1 в А2. Тоді перед ним будуть розгортати стрілки, і він не зможе йти у зворотній бік. Припустимо, що він зміг дійти до А1. Тоді перед ним розгорнуть стрілку, і він програє. Отже, Петро програв. Крок індукції. Граф не є простим циклом. Виберемо в ньому цикл С мінімальної довжини. Ясно, що це простий і не містить ребер всередині себе. Отже, є вершини поза С. Виберемо вершину В з максимальною відстані до С. Позначимо граф без В буквою G, як це показано на слайді, наприклад. Далі, за припущенням індукції, у Василя є виграшна стратегія в G, якою він буде слідувати. Тому турист буде змушений вийти колись в В. Василь розгорне цю стрілку, і турист знову піде в G. І у Василя знову є виграшна стратегія. І турист знову буде змушений вийти в В, при цьому зменшивши кількість стрілок, що ведуть з G в В. Зрештою, вони колись закінчаться, і турист програє в G, якщо він не програв раніше. Доведено. Перейдемо до висновків. Отже, вивчаючи теорію ігор, ми дослідили її основні поняття та засади практичного використання на конкретних прикладах, тобто суть розв'язання задач на ігри двох осіб. Дана тема є актуальною і перспективною на наш час, оскільки дуже широкого використання вона набула в науці та в олімпіадах різного рівня. Стратегію гри можна навіть застосувати у побуті, бо завжди хочеться... Так,
Добрий день, шановна аудиторія! Мене звати Баглай Тетяна. Я учениця 10 класу наукового ліцею «Інтернет. Обдарованість». Хочу представити вам нашу наукову роботу за темою розв'язання однієї задачі керування дроном. Мета роботи – постановка і дослідження однієї задачі керування дроном. Який дрон може рухатися тільки вздовж кіл і прямої, і повинен потрапити на заданий фінальний коло. Поставлені задачі. Сформулювати математичну постановку задачі керування дроном, показати, що задача не є тривіальною. Детально дослідити випадок, коли дрон напрямлений в центр фінального кола, тобто дослідити оптимальну за часом траєкторію. Дрон – це безпілотний літальний апарат військового чи цивільного призначення. Дрони здобули популярність тим, що вони невеликі, швидкі та зручні. Розглянемо постановку задачі. Прикладна задача. Ми маємо дрон та коло. Мета – знайти найкоротший шлях, за який дрон потрапить на фінальне коло. Математична задача. Ми маємо точку, яка є моделлю дрона, та коло. Мета – щоб дрон з будь-якої точки до ваїльного напрямку найкоротшим шляхом потрапив у фінальне коло так, щоб його напрям у момент потрапляння був дотичним до фінального кола. Розглянемо приклад. Побудуємо початковий вектор так, щоб його напрям був дотичним до фінального кола. Та вимірявши шлях по дотичній та шлях по двом дугам кола, ми отримали, що шлях по двом дугам кола коротший, ніж шлях по дотичній. Отже, можна зробити висновок, що задача не є тривіальною, оскільки потрібно потрапити не в точку, а на коло, яке має безліч точок. Розглянемо випадок векторів, які напрямлені в центр фінального кола. Для всіх таких векторів є очевидний шлях пряма і 1/6 кола буде коротший за будь-який шлях з трьох ланок виду дуга, відрізок, дуга. Ми це довели, розглянувши шлях з трьох ланок. Довжина траєкторії з трьох ланок дорівнює 2α плюс h1 плюс π2 плюс бета. Також ми дослідили довжину траєкторії як функцію від параметра альфа і дійшли висновку, що шлях буде найкоротший при альфа дорівнює 0, тобто шлях з двох ланок. Висновки. Задача керування дроном не є тривіальною, адже мета – потрапити у фінальне коло, а не у фінальну точку. Оскільки коло має безліч точок, треба з'ясувати, у яку саме точку потрапити, щоб шлях був найкоротший. Знайдений шлях дрона і доведено, що він найкоротший для всіх векторів, які напрямлені в центр координат. У даній роботі показано, що за допомогою методів елементарної математики можна розв'язувати такі складні задачі, як задачі керування рухомими об'єктами. Дякую за увагу! Доброго дня, шановна аудиторія! Я Ліфінцев Іван Андрійович, учень 10-го В класу наукового ліцею-інтернату «Обдарованість», і сьогодні я буду представляти свою наукову роботу за темою «Теорія ігор. Методи розв'язання біматричних ігор». Почнемо з поставленої мети роботи і її завдань. Мета роботи полягала у досліді специфіки скінчених безколіційних ігор та розробці програми для розв'язування біометричних ігор. Для цього були визначені наступні задачі. Ознайомитись з класичними прикладами задач теорії ігор. Дати визначення гри в нормальній формі та ввести формульні означення основних елементів біометричної гри. Визначити вид гри, яка буде розв'язуватись програмою. Розглянути і формалізувати методи знаходження рівноваги. Перший приклад дуже відомий – це дилема ув'язнених, у якому, діючи окремо раціонально, учасники приходять до нераціонального рішення. Якщо обидва зрадять, вони отримують в сумі менший виграш, ніж якби співпрацювали. В цьому і полягає парадокс. Другий приклад – сімейна суперечка. Як ви можете побачити, в цьому прикладі немає правильного рішення, оскільки виграші кожного симетричні виграшам іншого. Гра у нормальній формі здається описом трьох елементів – множини гравців, набору стратегій кожного гравця, множини виграшів кожного гравця при реалізації ним та іншими гравцями своїх стратегій. Оскільки гра біометрична, маємо тільки двох гравців. Можемо зробити загальний вигляд цієї гри у вигляді таблиці, де перший стовпчик – стратегії першого гравця. Їх усього N1. Перший рядок – це N2 стратегії другого гравця. У клітинках відображені їх виграші. Перше значення – виграш першого гравця, друге – відповідно другого. Існує багато способів розв'язання ігор. Все залежить від початкових умов або від результату, який ми хочемо отримати. Наприклад, існують розв'язання ігор методами оптимуму за Парето, мінімакса і максиміна, рівноваги за Нешем. Останньому приділено найбільше уваги. Отже, якщо другий гравець грає свою стратегію S-Йота, де Йота його Йота-стратегія, позначимо найкращий виграш у перше і зірочку Йоти, першого гравця.
тобто максимальне значення всіх можливих виграшів першого гравця, коли другий гравець грає за стратегію SJ. Тобто SIT зірочкою – стратегія, котра дала найбільший виграш першому гравцю. Аналогічно для другого гравця. У друге і J зірочкою – найкращий його виграш за умови дотримання першим гравцем стратегії SIT. Отже, SJ зірочкою – стратегія, в результаті якої другий гравець отримує найбільший виграш. Ситуація називається рівновагою за Нешем, якщо існують такі І та Йот, про яких утворився перетин цих стратегій – С, І та зірочкою першого гравця та С, Й та зірочкою другого. Причому І та Йота стратегії найкращі для обох гравців одночасно. Тобто, якщо існують такі набір стратегій, коли найбільші виграші збігаються в одній точці. Зауважимо, що точок рівноваги може бути як одна, так і декілька, а іноді взагалі жодної. Розглянемо розв'язання біометричної гри на прикладі. Перед нами таблиця. Матриця виграшів двох гравців. Розглянувши всі найбільші виграші обох гравців, маємо, що утворились дві точки рівноваги за Нешем – 6, 3 та 5, 8. Розібравши розв'язання гри, перейдемо до роботи програми. Спочатку з'являються дві матриці для обох гравців. Їх потрібно заповнити, указавши виграші кожного гравця. Після натискання кнопки «Відправити» з'являється ще одна матриця, яка заповнена цифрами 0, 1 і 2, які свідчать про кількість найбільших виграшів, які зібрались в одній точці. Якщо є рівновага за Нешем, програма повідомить про це. Таким чином було виконано поставлені задачі. Перейдемо до висновків. В роботі показані класичні приклади біматричних ігор. Визначено клас ігор, до яких належить задача, що досліджувалась. Введені формули для визначення основних складових і понять, що застосовуються для вирішення біматричних ігор, а саме найкращих стратегій, максимальних виграшів, рівноваги за Нешем. Показано застосування описаних методів на різних прикладах. Була розроблена програма, яка розв'язує ігри двох гравців, якщо відомі їхні виграші. На цьому все. Дякую за увагу. Добрий день, шановна аудиторія. Мене звати Кічиков Кирило. Я учень 11 класу наукового ліцею-інтернату «Обдарованість». У цьому році я став призером обласного етапу захисту наукових робіт Малої академії наук. Презентую вам свою роботу на тему дослідження пружних властивостей пружин. Об'єктом дослідження була пружина. Перед виконанням роботи ми поставили такі задачі. Довести, що при вимірюванні періоду коливань пружини нехтувати масою самої пружини не можна. Вивести формулу для розрахунку вертикального видовження з урахуванням маси пружини. Та вивести формулу для розрахунку коефіцієнта жорсткості через радіус витка пружини і її крутильну жорсткість. Ми користувалися цифровим вимірювальним комплексом Einstein LabMate, який є у нашій школі. Розглянемо пружину як систему з n послідовно з'єднаних витків, тобто кожен виток розглянемо як окрему пружину. За допомогою закону Гуку ми змогли вивести формулу для розрахунку вертикального видовження, яка б ураховувала масу нашої пружини. Виведену формулу ми перевіряли експериментально і створили наступну установку, яка складається з підвісу, пружини, лінійки, яка показує нам видовження, та тягарця зі змінною масою. Масу ми змінювали за допомогою однакових за масою, за розміром монет. Можете побачити результати вимірювань у таблиці. У ній занесені експериментальні дані вимірені та розраховані теоретичні. На даному слайді представлена виведена нами формула, за допомогою якої ми можемо розрахувати коефіцієнт жорсткості пружини, знаючи лише певні її ознаки. А саме, модуль сулу матеріалу, у нашому випадку це була сталь, довжина пружини, кількість витків та радіус витка. Таким чином ми можемо порахувати коефіцієнт жорсткості пружини, не проводячи експеримент, а лише знаючи певні дані самої пружини. Тут ви можете побачити порівняльну таблицю з коефіцієнтів жорсткості. Вираховані теоретичне значення за допомогою формули, яку ви бачили на попередньому слайді, та вимірений експериментально коефіцієнт жорсткості при горизонтальному розтязі. Бачимо, що дані дуже добре узгоджуються.
На даному слайді ви можете бачити установку, яку ми створили для вимірювання періоду коливань. Складається вона з датчика сили Einstein LabMate, який вимірював період коливань, з лінійки, з пружини та тягарця. Ми відтягували вертикально на певну відстань, яку ми вимірювали лінійкою, наш тягарець, вся система коливалася, а періоди коливань вимірював наш датчик сили. Програма записувала дані коливань. Ми брали цей графік отриманий, відмічали 10 періодів. Програма нам рахувала, скільки часу минуло, поділивши відповідно на 10, ми можемо знайти періоди одного коливання. Потім ми з отриманих даних побудували графік залежності періоду коливань від корення з маси. У разі, коли взяли лише масу важка, отримали помітні розбіжності. Ми висунули гіпотезу щодо того, якщо ми будемо враховувати масу пружини самої, то наші дані будуть узгоджуватися краще. У цьому випадку ми взяли половину маси пружини і додали до кореня з маси тягарця. Бачимо, що наші прями вже знаходяться ближче. Якщо ж взяти суму мас пружини і тягарця, то дані узгоджуються ще краще. На цьому слайді представлені висновки нашої роботи. З вами був я, Кічков Кирило. Дякую за увагу. Добрий день, шановна аудиторія. Я Бубнов Антон, учень наукового ліцею «Обдарованість». Презентую свою роботу на тему моделювання руху тіл сонячної системи за допомогою симплектичних інтеграторів. Головною метою роботи було розв'язання задачі N-тіл для сонячної системи. Задача N-тіл – це класична задача небесної механіки, проте її аналітичні розв'язки існують тільки для декількох особливих випадків, наприклад, для задачі двох тіл. Також доведено, що не може існувати аналітичних розв'язків для інших випадків. Проте ми можемо знайти наближений розв'язок цієї задачі для системи тіл, в якій є одне надмасивне тіло. Його взаємодія з іншими тілами системи настільки велика, що взаємодію менших тіл між собою ми можемо знехтувати. Тоді така задача N-тіл розпадається на N-1 задачу двох тіл, які ми можемо вирішити. Збільшити точність нашого розв'язку можна, уявивши взаємодію менших тіл як збурення встановлених орбіт. Тобто нам треба накласти на розраховані орбіти деякі збурення, спричинені малими тілами. Такий метод називають теорією збурень. Але в нього залишається багато проблем. Розрахунки для великої кількості тіл та проміжків часу достатньо важкі та швидко набігають похибки. Проте з розвитком технологій з'явилося реальне рішення цієї проблеми. За допомогою комп'ютерів можна використовувати програми для чисельного рішення систем рівнянь руху. Такі програми називають числовими інтеграторами. Вони значно допомагають зменшити набігання похибок та збільшити час моделювання. Для моделювання на великих проміжках часу найбільше підходять симплектичні інтегратори. Це чисельні схеми інтегрування для гамільтонових систем. Гамільтонові системи виділяються тим, що розглядають фізичні системи без втрат енергії. Гамільтоніан представляє собою функцію від узгальнених координат, імпульсів та часу. Оскільки гамільтоніан представляє енергію фізичної системи, то для гравітаційної системи Zn-тіл його можна записати у вигляді суми кінетичних і потенціальних членів декартових координат. А оскільки енергія залишається незмінною, то ми можемо коригувати свої результати на кожному кроці розрахунків, що зменшує похибку. В своїй роботі я реалізовував симплектичний інтегратор Wisdom-Hoffman, який використовує теорію збурень, а для її поєднання з гамільтоніаном використовує додаткові умови та перетворення координат. Відображення Wisdom-Hoffman використовує схему розбиття дрейв-поштовх-дрейв. Півкроку система розвивається по кеплерівським орбітам, потім крок під впливом збурень та ще півкроку по кеплерівським орбітам, і так по циклу. Реалізувавши інтегратор, ми провели моделювання сонячної системи на 2 мільйони років з кроком у 10 днів. Під час моделювання ми моніторили зміну великої піввісі та ексцентриситету. На слайді представлені результати моделювання для великих піввісей Сатурну та Венери. На цьому слайді представлені графіки зміни ексцентриситетів для Меркурію та Нептуна.
Науково-дослідницькій роботі ми проаналізували методи вирішення задачі NTU, пояснили вибір та принцип роботи синтетичного інтегратора, написали власну програму на мові програмування C++ та змоделювали рух тіл сонячної системи та проаналізували результати моделювання. Моделювання показало, що сонячна система досить хаотична. Проте з даних видно, що великі півісі газових гігантів змінюються в більшому діапазоні, ніж в планет земної групи, але все одно незначно. Ексцентриситет змінюється у всіх планет приблизно в одному діапазоні, та його відносна зміна набагато більша, ніж у великої піввісі. Привіт! Мене звати Некрутов Ілля, я учень 11 класу ліцею інтернет-обдарованість та вже протягом 4 років я займаюся дослідженням рукокрилих. Також я є автором кількох наукових робіт, включаючи роботи МАН. Чому саме рукокрилі? По-перше, вони червонокнижні. По-друге, вони є найменш дослідженими самцями України. Та по-третє, рукокрилі – це, так би мовити, природний інсектицид. Тобто вони поїдають комах шкідників. Кожна колонія рукокрилих за сезон з'їдає приблизно кілограм комах. Звідси досить чітко видно цитату, яка порівнює екосистему з годинником. Тобто кожен елемент живого у екосистемі – це як деталь годинника. І якщо вилучити хоча б одну, то годинник просто перестане працювати. Доброго дня, шановна аудиторія! Я Мудра Анастасія, учениця 9 класу комунального закладу Харківський науковий ліцей-інтернат «Обдарованість». Представляю вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему дослідження властивостей препарату УК-31 на фізичну працездатність і витривалість тварин. Актуальність нашої роботи полягає у тому, що у сучасній спортивній практиці при постійно зростаючих обсягах і інтенсивності фізичних навантажень, як ніколи гостро стоїть проблема пошуку м'якодіючих природних і синтетичних адаптогенів, здатних підвищити фізичні можливості організму атлета чи тварини і забезпечити адекватний рівень його нервової активності, які не відносяться до категорії допінгових засобів. Метою нашої роботи було встановити вплив препарату УК-31 на фізичну працездатність і витривалість тварин. Згідно з метою, нами були поставлені такі завдання. Проаналізувати наукову літературу з тематики дослідження, визначити інтенсивність фізичного навантаження експериментальних тварин, вивчити дозозалежний ефект впливу препарату УК-31 при разовому та курсовому його введенні. Об'єктом дослідження є фізична працездатність чурів. Предметом дослідження є вплив різних доз препарату УК-31 на фізичну працездатність і витривалість тварин. Наукова новизна нашого дослідження полягає у тому, що у модельних дослідах на тваринах вперше встановлені ефективні дози препарату УК-31 на фізичну працездатність і витривалість тварин. Дослідження було проведено на кафедрі анатомії і фізіології людини імені Синельникова Харківського національного педагогічного університету на білих щурах лінії Вістер у віці 2 місяців. У дослідженні було використано 50 тварин. Поводження з тваринами відповідало загальним етичним принципам експериментів на тваринах, узгоджених з Європейською конвенцією про захист хребетних тварин, які використовуються у експериментальних та інших наукових цілях. Проведення дослідження було шляхом бігу щурів у тредбані. Тредбан є найбільш зручним способом моделювання фізичних навантажень на дрібних лабораторних тваринах. Тварини з попередньо виробленим рефлексом бігу по рухомій стрічці тредбану розподілені на контрольну та експериментальну групи. Контрольним щурам замість препарату було введено 0,2 мл фізіологічного розчину. Тваринам експериментальної групи за 60 хвилин до початку навантаження було внутрішньом'язово введено розчин препарату УК-31. Для визначення ефективної дози препарату нами були обрані такі дози. 0 мг на кілограм маси тіла, тобто контроль 4, 6, 8 і 10 мг на кілограм маси тіла. У результаті проведеного нами дослідження спостерігається, що введення контрольним щурам фізіологічного розчину майже не вплинуло на їх фізичну працездатність. Введення щурам препарату у дозі 4 мг на кілограм маси тіла сприяло підвищенню фізичної працездатності на 8%. Найбільше підвищення фізичної працездатності
Спостерігалося при введенні дози 6 мг на кілограм маси тіла майже на 57%, а при використанні подальших доз препарату спостерігалося значне зниження фізичної працездатності. Отже, на основі проведеного нами дослідження можна зробити такі висновки. Визначено, що використання препарату УК-31 при внутрішньом'язовому введенні щурам сприяє підвищенню працездатності тварин і що це підвищення є дозозалежне. Найбільше підвищення тривалості бігу тварин відмічено при застосуванні препарату у кількості 6 мг на кілограм маси тіла. Подальше збільшення дози препарату не призводить до підвищення працездатності щурів. А при використанні дози 10 мг на кілограм маси тіла щурів призводить до значного її зниження. При застосуванні дози 10 мг на кілограм маси тіла через годину після бігу у щурів зареєстрована підвищена агресивність у їхній поведінці. Тварини були дезорієнтовані, слабо реагували на удари струмом на решітці дредбану. Дякую за увагу! Я Наріті Юлія, учениця 11 класу Харківського наукового ліцею-інтернату «Обдарованість». Хочу розповісти вам про наукову роботу на тему особливості розвитку та заходи обмеження шкідливості фузаріозу в умовах східної частини лісостепу України. Я писала цю роботу у 2019-2020 роках та посіла перше місце на другому етапі конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук у відділенні екології та аграрних наук у секції агрономія. Я обрала саме цю тему, тому що соя є однією з найбільш важливих та корисніших культур серед бобових. Але вона, як і усі інші, здатна вражатися різними захворюваннями, зокрема фузаріозом. Тому у поданій роботі актуальним є дослідження впливу захворювань на якість сої та розробка заходів проти ураженості сої грибами роду фузаріум за допомогою сучасних фунгіцидів та біопрепаратів. Також вперше в умовах східної частини лісостепу України були проведені заходи щодо обмеження шкідливості фузаріозу сої. За допомогою досліджень нами були розроблені рекомендації виробнику. Вирощувати сою, рти сої різних груп стилості, що дозволить сформулювати високий та якісний врожай культури за різних погодних умов періоду вегетації. Висівати сою в ранні строки з використанням органічних добрив після діагною 30 тонн на гектар для зниження розвитку кореневих гнилей. Обробляти насіння сою перед висівом біологічними препаратами хетомік та біопліцид, які знизять розвиток кореневих гнилей на посівах сої. На основі досліджень були зроблені такі висновки. Найбільший вплив на поширеність захворювань мав сорт сої. Розвиток кореневих гнилей починається дуже рано від періоду проростання насіння і продовжується до періоду дозрівання. Так, кращим прийомом вирощування сої виявився саблива реорнка із діагною 30 тонн на гектар. Дякую за увагу. Шановні учні, ми завершуємо п'яту традиційну наукову конференцію «Вектори науки». Ми вдячні, що безкарувальний Валерій Анатолійович, генеральний директор видавництва «Юнісофт», нагороджує наших переможців. Учасники конкурсу захисту Малої академії наук України та переможці учнівських предметних олімпіад третього етапу отримують свої нагороди та подарунки у науковому ліцеї «Обдарованість». Бажаємо всім, щоб висоти науки завжди підкорялися вам. Зичимо кожного з вас міцного здоров'я, сил і наснаги, професійної інтуїції та росту, нових здобутків на славу обдарованості науки та нашої держави України.